23 серпня, в День державного прапора України, патріотично налаштовані слов'янці урочистою ходою пройшлися центральними вулицями міста, аби продемонструвати свою єдність. Прославляючи Україну та її героїв, стежкою пам'яті колона у складі громадських активістів, міського керівництва і мешканців Слов'янська рухалася вулицями Леніна, Іскри та Карла Маркса до будівлі СБУ. Цей святковий день приводом для суму стала згадка про загибель Героя України посмертна Володимира Рибака. У минулому році в Слов'янську віднайшли бездихане тіло депутата Горлівської міської ради, який був закатований та вбитий, захищаючи державний прапор України. Я бачив сльози його дружини тут. Я знаю, плаче мати. Я знаю, горюють діти. Але я хотів би втішити їх. Не плачте, мамо, не плачте, дружино. Ваш Володимир жив героїчно, помер героїчно і вічно буде у пам'яті людей. Вже більше 2 років немає людини, а ми йдемо із сльозами на очах, кладемо квітку пам'яті. Сьогодні ми вшановуємо одного з героїв, які не рахувалися з страхом смерті, а відстояли один із символів нашої України – прапор. Володя дійсно своєю смертю предостерег всіх нас. Тогда нас было немного, вы удивитесь, но на 3500 депутатов местных советов по Донецкой области нас было всего 42. И Володя даже среди нас отличался, такой бескомпромиссностью. Он никогда не шел ни на какие компромиссы. И тогда, когда мы забирали его тело и увидели следы пыток на нем, мы, все его соратники по оппозиции, по тогда борьбе с режимом Януковича, поняли, что уже обратного пути не будет. Это война. Война действительно не на жизнь, а на смерть. Это был человек, я могу сказать, героический человек, который, невзирая на то, зная, что 99% он шел на смерть, он как свободолюбивый волк не повернул головы назад. Он шел достойно, неся флаг Украины. Это был очень мужественный человек, который был закален на всех майданах Украины и знал, что погибнуть ради Украины для него это честь. Учасники акції вшанували пам'ять лідера Горлівського проукраїнського руху Володимира Рибака, який пов'язав своє ім'я з історією Слов'янська хвилиною мовчання, схиливши прапори над його портретом, після чого до меморіальної дошки Героя України учасники церемонії поклали живі квіти. Чином, браття українці, усміхнеться. Того цього дня о 12-й годині слов'янці приєдналися до загальнонаціональної хвилини мовчання за загиблими у боротьбі за незалежність України. А ввечері патріоти в рамках автопробігу вирушили по місцям загибелі військовослужбовців сил АТО, аби схилити голови та покласти квіти на знак пам'яті і поваги. Сьогоднішня акція присвячена пам'яті тих, хто віддав свою життя, захищає нашу родину, захищає наш город Слов'янськ від сепаратизму. От вторження. І тому сьогодні, в день прапора, в преддверии Дня Незалежності України, мабуть, кожен нормальний чоловік, кожен нормальний гражданин обязан віддати тим ребятам, які віддали за родину самое дорогое, свою жизнь, почтить їх пам'ять, поэтому буде автопробіг, який посетить именно места захоронення бойцов, которые погибли, защищая город Слов'янськ. Это совместная акция городского совета, городского актива, автопробега нашего традиционного городского.
Вот, поэтому она проводится уже не впервые. Подобная акция проводилась уже и 5 июля на День освобождения. Я думаю, что она будет традиционной на дни государственных праздников, потому что, ну, я считаю, любой государственный праздник, он невозможен, если празднуем и не вспомним о тех, кто отдал за это государство свою жизнь. Начнем мы с места гибели бойцов Национальной гвардии генерала Кульчицкого. Далее у нас есть мемориал бойцам 25-й бригады. Затем мы посетим мемориал погибшим бойцам спецназа на Семеновке. Ну и затем автопробег вернется на площадь города. Прежде всего, хотелось бы пожелать, чтобы эти дни, и День флага, и День независимости, действительно стали праздником для всех. Не по указанию, не по, скажем так, как по календарю, а именно по зову сердца. Тогда как каждый житель нашего города наконец-то ощутит себя гражданином, наконец-то ощутит гордость за свою страну и за свой флаг, вот тогда у нас все будет хорошо. Гордость, патриотизм за воинов, которые нас освобождали. И нам очень грустно. И за нас гордость большая, у нас за них. Чего хотелось бы пожелать жителям города и страны в целом в эти праздники государственные? Быть активными, не быть ватниками. Потому что, ну, прекрасно понимаете, если не мы, то они. Вы понимаете, кто они, да? Ну. А так всех с праздником. Счастья, здоровья всем украинцам. Самое главное – мира. Всей Украине.